Привіт всім, мене звати Олена Доценко. От я зараз знаходжуся в столиці Еквадору, в місті Кіто. Я живу тут вже 5 років. Ми тут живемо втрьох. Я, мій чоловік і моя донечка. Моїй донечці майже 5 років. Вона більше еквадорка, ніж українка поки що. От мій чоловік так само з Еквадору. Ми спілкуємося виключно іспанською мовою, тому якби в нас абсолютно іспаномовне середовище тут. Отже, ми живемо втрьох. Моя родина в Києві, моя мама, мій тато, моя бабуся. От і мого чоловіка родина живе в провінції, в такому досить великому місті в Україні. До того як переїхати до Еквадору, я працювала в політиці. А взагалі маю освіту журналістку. Я просто вирішила, що от зараз дуже класно, я беру собі квиток і я їду в Еквадор. Я нічого не знаю про Еквадор, я не знаю, що там відбувається, хто там, як там. Я просто взяла квиток і поїхала. І так сталося. Я переїхала в кінці 15-го року, в жовтні. От, і, в принципі, у мене не було ніяких абсолютно планів щодо того, що я буду робити тут, але я хотіла навчатися. Я переїхала і одразу поступила в місцевий університет, почала з курсу іспанської мови, хоча він мені не був потрібний, тому що я іспанською мовою вже дуже давно володію. Я просто прийшла подивитися, що знаєш, собою являє от освіта в Еквадорі, так, щоб з чогось почати, потім вже поступити, напевно, там обрати якусь іншу собі спеціальність. Я повчилася в університеті, потім я вийшла заміж дуже швидко. Я навіть не питаю мене, як це все вийшло, як ми це все організували, зробили. Це просто якесь шаленство, якщо зараз згадувати. Я очікувала ще, знаєш, помандрувати, подивитися країну, помандрувати по Латинській Америці і так далі. От, але сталося те, що сталося, з'явилася моя донечка. Ну, от я виявилася вагітною, і тому лікарі сказали: так, тепер все тихо, спокійно, тут в тебе 3000 метрів, ти себе не дуже гарно почуваєш, тому відпочивай. Мені раптом почали надходити пропозиції попрацювати перекладачем. І от десь приблизно роки два я займалася перекладами, мені дуже-дуже це подобалося. Я тобі скажу, я так, знаєш, не маючи базової освіти перекладацької, але я закінчила всякі профільні курси в Іспанії, онлайн. Потім в мене був такий період, коли я навіть займалася перекладом книжок. Це було дуже цікаво, цікавий абсолютно досвід, абсолютно новий. Для цього мені потрібно було перелопатити просто купу всякої інформації, знаєш, довчити те, що я ніколи не вчила, знаєш, передивитися мільйон словників і так далі, але я зробила переклади двох книжок, ну от, за рік. Я не можу сказати, що пандемія погано вплинула на мене, наприклад, тому що вона, навпаки, мені особисто дала певні можливості для розвитку. Це я тобі розкажу, і ти просто не смійся, але це дуже прикольно те, що зі мною сталося. Я маю подругу, з якою ми дуже-дуже давно познайомилися на фоні захоплення астрологією. Якраз коли в нас тут сталася пандемія, і тут і скрізь, так, нас закрили, ми сиділи, не знали, чим займатися, що робити. Звісно, що така робота, як переклади, вона тимчасово відійшла. І ми з нею вирішили відкрити астрологічну консультацію тут в Еквадорі іспанською мовою. І от ми вже, ну, знаєш, в цьому травні будемо святкувати перший рік. І весь цей рік ми займалися астрологічними консультаціями. Тому що, в принципі, це така тема, яка дуже в Латинській Америці популярна, особливо в Аргентині, в Чилі, в цих таких, знаєш, більш розвинених країнах. В Еквадорі про це знають мало. І ми просто цим скористалися, знаєш, і вийшли на цей ринок. Це було дуже цікаво. Я тобі скажу, що за ось цей минулий рік ми консультували іспанською мовою еквадорських політиків, селебрітіс, фінансистів, бізнесменів. Тобто в мене є просто вже в моєму телефоні забитий просто такий список контактів, яким, якщо треба, я дзвоню, там кажу, поможіть, там щось таке, знаєш. Тобто за рік ми просто набрали
стільки, знаєш, нових зв'язків, стільки всього, що я не можу тобі навіть це передати. Нещодавно консультували політиків з колишньої влади, от президента Кореа. І перші 2 роки, ну навіть 2-3 роки, я постійно оцінила всім, що я хочу, де мій сніг, я хочу цей мій сніг, оце я хочу моє Різдво, оце хочу, щоб все було нормально, оце, знаєш, оце як це в мене тут постійно 24 градуси, там 20-24 градуси, постійна весна, і немає мого снігу, це немає моєї депресивної осені, а як же це ж я без депресивної осені? 5 років пройшло, знаєш, як там ці градації емігранту, як він там себе відчуває, знаєш, от після 5 років ти таки дивишся і каже, о, так оце ж воно, знаєш, все, в мене немає зимового одягу, в мене немає цих калюш, я оце не маю там, знаєш, зранку встаю о 7-й, бачу, що сонця немає, не буде і не чекайте, знаєш, 5 місяців. І є різниця у відношенні, у ставленні до життя в цілому, знаєш, тобто люди легші, простіші, вони... Ну, тут є, звичайно, амбітні, є такі, що хочуть там, знаєш, завоювати мир, там, але ну так це не відчувається. От все легше, все простіше, все якби трошки спокійніше. Тут тобі ніхто ніколи не скаже ні, тому що це не прийнято говорити ні. Тут прийнято сказати: ну, дякую, я подумаю, знаєш, там. Або сказати: так, звичайно, ми вам це зробимо, а потім передзвонити і сказати: не сьогодні, там, через день. Тобто ніхто ніколи не говорить ні. Тут еквадорці дуже з цим, вони такі, знаєш, це для них принципова річ, нікого не образити, ніколи не зробити конфлікт, не зробити скандал. Хоча багато що, звісно, вирішується тільки через скандал, наприклад, в якихось державних установах, де тебе дуже довго там мордують і кажуть, що почекайте там ще місяць, там можна поскандалити і можна щось добитися. Але насправді тут не люблять цього. Найближче коло в мене людей — це дівчата, і вони з Харкова, з Запоріжжя, дівчата з Росії, так само з Москви, так само з Волгограду. Абсолютно ми спокійно спілкуємося, ми ніколи не говоримо про політику, яка йде, знаєш, політика за межами Еквадору. От про еквадорську політику ми постійно говоримо, тому що багато хто вже тут голосує на виборах, багато хто вже має, знаєш, тут свої якісь там преференції. Тобто про це, звісно, ми говоримо, тому що ми живемо в цій країні, обговорюємо те, що тут відбувається. В Еквадорі немає українського консульства, в Еквадорі немає українського представництва, в Еквадорі немає українського посольства. От. Ну і це відчувається, знаєш, відчувається абсолютно, що тут якби... Що тут, ну, бракує реально, тут можна було б більше єднати людей, знаєш, проводити якісь свята і все робити, але тут нема кому реально. У нас навіть є абсолютно величезна проблема з тим, щоб зробити паспорт закордонний, який закінчився, тому що для цього потрібно їхати в Перу, там, де знаходиться наше посольство і наше консульство. От мені, наприклад, мені простіше їхати в Київ, зробити це все там, чим я буду летіти в Перу. Українці трошки покинуті. Наприклад, голосувати на виборах президента або будь-яких інших виборах я не можу, тому що мені для цього треба їхати в Перу. Речі, от які я тут спостерігаю, знаєш, і вони мені подобаються. Мені подобається, як тут ставляться до літніх людей, скільки в них прав, які вони отримують пенсії. Наприклад, батьки мого чоловіка, вони обидва вже на пенсії, вони пропрацювали все своє життя викладачами в коледжах, ну, в школах. От. І вони мають зараз пенсію $1000 має мама і 1300 має папа. Вони можуть відпочивати, нічого не робити. Вони живуть в провінції, там, де уяви, що там ціни, наприклад, як у нас там в Миколаєві там або десь, знаєш, от ціни на все, так? Тобто вони не витрачають ці гроші, вони абсолютно спокійно себе почувають. Ну, зміни є всередині 100%. Я думаю, що зміни є і зовні так само, і, ну, якби ти інакше тут себе відчуваєш, і я думаю, що я інакше себе відчуваю, тому що я достатньо інтегрована в це суспільство, мені тут комфортно. От. Якби я не була інтегрована, я думаю, що мені було б тут важко, мені було б погано, тому що, ну, тебе будуть все одно сприймати як іноземця, якщо ти себе поводиш як якийсь іноземець, який тут тимчасово знаходиться, знаєш, там,
подорожує або працює, або ще щось, то ясно, що до тебе ставлення інше. Ну, тебе просто бачать, як оцей гаманець там великий, знаєш, грінго з доларом. Зараз я тут і мені тут класно. Якщо ти мене спитаєш, чи я хочу от повернутися в Україну, я хочу приїхати побачити своїх рідних, я дуже скучила, дуже страшенно просто. Ну, от, я маю приїхати переробити там якісь папери, які мене там ну, чекають, знаєш, свого часу. От, я маю переробити паспорт для моєї малої, тому що я не поїду в Перу це робити, я поїду в Київ це робити. Але так, щоб я хочу повернутися і бути постійно в Києві, я не знаю, скажу. От зараз, напевне, більше ні, аніж так. Не подобається все ж таки необов'язковість, тому що вона є. Ну, вона є скрізь в латиноамериканських країнах необов'язковість. Тобто ти можеш домовитися, потім людина просто забуде, не знаєш, не прийде, або скаже там за 5 хвилин до того, як ви мали зустрітися, тобі скаже, ой, сорі, я там щось там не знаю що. От, хоча при цьому вони постійно вибачаються. Сорі там. От, але при цьому, ну, роблять своє. От необов'язковість мені не подобається. Також я ніколи особисто з цим не стикалася, я особисто, але мої подруги мені всі в голос говорять, що всі з цим стикалися. Це ставлення чоловіків от на вулицях, знаєш, до жінок, які приїхали, іноземок, правда? Ти якби знаєш, кажуть, що от ти йдеш по вулиці, тобі там починають якісь кіс-кіс, мяу-мяу і так далі. Ну, тобто я, напевне, постійно ходжу з таким виразом обличчя, що мені ніхто ніколи цього не каже, я думаю. З приводу криміналу і з приводу власне кримінальної ситуації, так, це якби питання. Тому що кримінальна ситуація по всій Латинській Америці, вона погана, так, скажімо, вона, ну це не можна порівняти з Європою, там, скажімо, де. Ну, ти себе почуваєш, можливо, вільніше. От, тут реально всі знають, що як в нас о 6-й годині в нас сідає сонце, о 6-й годині в нас вже темно, і так щодня, круглий год. Знаєш, тому о 6-й годині вже хтось там сам нікуди не йде, або тільки за компанію з кимось, знаєш, дівчата там їдять на Убері, або сидять вдома, або там, знаєш, тільки разом з чоловіками виходять, тому що, ну, це об'єктивно. Та, якщо ти не хочеш, щоб нічого сталося, то твоя безпека залежить тільки від тебе. Відкриття це абсолютно точно, це природа місцева. Абсолютно точно, це просто шалена країна, де можна подорожувати, де ти просто от наповнюєшся, знаєш, цією природною енергетикою, тому що тут вулкани, тут острови. От ви знаєш, аби ось всілякі там експрес-іденти приїжджали на Галапагоси, ну це просто така слава вже для Галапагосів, де там вже всі побували, знаєш. Бо всі знають, що це абсолютно класне, абсолютно просто чудове місце. Тобто природа тут дуже прекрасна. Ну, от я щоранку виходжу навіть на свою терасу, виходжу на свій балкон і бачу цей діючий вулкан навпроти мого дому. І думаю, блін, ну він же ж може реально там коли-небудь, ну і рвануть, знаєш. От ти так стоїш, і от зараз воно почне там все, і опа, і куди ти побіжиш, якщо ти на 11-му поверсі? Нікуди не побіжиш, ну будеш просто спостерігати цю гарну, класну картину цього, знаєш, цього, і так і помреш. Те, що мені тут не подобається, ну це, я думаю, не тільки Еквадору, стосується, але взагалі цієї зони тихоокеанського вогняного цього кільця, тому що в нас дуже багато також відбувається землетрусів. Багато. Часом ти просто прокидаєшся о 5-й ранку, о 4-й ранку, коли в тебе так от ходить, знаєш, твій будинок, все трясе. Ну і якщо ти на першому поверсі, то ти просто можеш вискочити там десь, знаєш, стати почекати, але якщо ти на 11-му, от як я зараз на 11-му, наприклад, то я, ну куди я вискочу? Нікуди. Тут дуже гостинні, дуже класні люди, вони все одно відверті, вони все одно хочуть з тобою говорити, вони завжди готові на якийсь оцей, знаєш, small talk, коли ти приходиш, там 5 оцих хвилин ні про що поговорити, знаєш, це дуже класно все. Тому на всі інші речі я закриваю очі, наприклад, якщо вони там мене особисто ніяк там не стосуються, знаєш, ніяк мене не ображають, наприклад. У мене не було таких випадків, що в мене хтось там був некомпетентний лікар або ще щось. Я не стикалася з таким. Ми зараз квартиру орендуємо, тому що квартира, яка наша, вона трошки маленька, вона більше як для пари без дітей. От, тому ми орендуємо квартиру. От, і тут, в принципі, ми платимо за оренду і вже в цю суму
включається вартість комунальних послуг, які платять хазяїва. У нас виходить зазвичай десь $20 за світло, десь $5 за воду, десь ще трошки зверху $2-4 за послуги вивозу сміття. Ну, тобто це зовсім мало, реально, те, що ми платимо, от у нас виходить там десь 25. Опалення в нас нема, ми не залежимо від сезону, знаєш, від бажання держави заробити на опалювальному сезоні і так далі. Абсолютно це ті речі, які теж мені тут подобаються, тому що моя мама з Києва мені постійно розповідає про те, що прийшли там платіжки, там ще більше, там знову новий тариф, там ще щось. Знаєш, тут взагалі цього нема. В Еквадорі я навчилася пекти паски, тому що я ніколи цього не робила в Києві. Нащо воно мені треба було в Києві? Бо я йду і там купую в будь-якому магазині собі, знаєш, і все, вона в мене є. Тут мені просто не те, що я дуже хотіла, але я просто думаю, а чому ні? От чому мені взяти зараз і не спекти ці паски? Тим більше, що я привезла там з Києва, знаєш, всякі штучки, там оці посипки, оці наші там накрашені. Єдине, що мені важко дотерпіти до власне нашої паски, тому що моя дитина вже на католицьку вже хоче фарбувати яйця, знаєш, вже хоче їсти оці всі шмачні штуки, як вона мені каже. Тому я стала це робити тут. Я ніколи не робила цього в Києві. Типовий такий набір, за чим сумують, знаєш, ті, хто переїжджають за кордон, там гречка, оселедець, там ще щось. Тут можна все це купити, нема проблем. Тут дуже велика кількість людей, які переїхали із Росії, із Казахстану, із Білорусі, дуже багато. Тому тут для цих людей є реально своя, знаєш, інфраструктура, скажімо, це є виробництво, там ніхто ніколи не їв тут гречки, але зараз її вирощують і продають, і це найкраща гречка з всієї, я думаю, Латинської Америки, яка тут продається. От, тут так само можна, якщо ти не робиш це сам, цю їжу, там нашу, знаєш, кутю, там або ще щось, можна купити, все це тобі зроблять і все це привезуть. Еквадор в цьому плані дуже такий адаптативний, знаєш, от, тобто, до чого є потреба, тут тобі все це зроблять і все продадуть. Я обов'язково буду приїжджати, буду повертатися, тому що там мої батьки, там моя бабуся, там мої друзі, хоча вже не так багато друзів, тому що багато друзів вже виїхали. Вони теж по світах вже, знаєш, хто де просто. Я зараз більше для себе бачу от баланс, більше в Еквадорі для мене зараз баланс того, що хочу я, що можу я, що ця країна мені може дати. От якось так. Поки що ні, знаєш, я просто щодня, як я заходжу там на той же Фейсбук, або коли я заходжу там якісь новини читаю на сайтах, знаєш, наших, і я читаю там просто купу якогось такого, знаєш, вже Боже, коли там щось буде, знаєш, краще, коли щось зміниться, коли щось реально буде відбуватися, тому що, от, знаєш, ці новини, вони якось не оптимістичні для мене. Можливо, ми б не поверталися, але можливо, ми б тут були більш відкритими і більш якби готовими бути амбасадорами нашої країни реально. Тобто тут дуже часто, коли мене тут бачать от на вулиці люди, вони можуть спитати, а ти з Росії, знаєш, а ти з Білорусі? Я кажу, ні, я з України. І вони так якось, ну, а окей, а де це? Я кажу, от якраз поруч з Росією. Ну, тобто, що не знаю, що може змінитися, але мені хочеться тут більше говорити про те, що я, власне, з України, знаєш. І говорити не тому, що всі подивилися серіал «Чорнобиль» на Netflix тут, і всі знають, що оце ж у вас там то таке було, знаєш, або всі подивилися там серіал про Майдан, ну, фільм про Майдан, знаєш, який теж можна там в Нетфліксі подивитися і сказати, оце ж воно. Ну, я хочу щось більш позитивне, щоб країна давала позитивні меседжі, знаєш, ну, для того, щоб я могла говорити, що я з України, в нас там так кльово.